Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У нас на огляді наступна новинка української нумізматики. Монета, що викликала багато суперечок та обговорень в середовищі нумізматів нашої країни. Тож ми починаємо, а ви поки обов'язково підпишіться на наш канал. Національний банк України 26 вересня 2023 року ввів у обіг нову пам'ятну монету «Країни супергероїв, дякуємо енергетикам». Пам'ятна монета присвячена українським енергетикам – які не просто забезпечують країну електроенергією, попри загрози життю та здоров'ю, попри ворожі ракети та дрони, а щодня і щоночі робили та продовжують робити неможливе, відновлюють енергетичну інфраструктуру нашої країни, повертають у домівку українців електроенергію та тепло, даючи нам можливість жити та працювати для перемоги. Для цього дійсно потрібні неабиякі мужність та хоробрість, і українські воїни світла їх мають. Зусилля українських енергетиків неоцінянні, і кожен українець безмежно вдячний працівникам енергогалузі за їхній професіоналізм та стійкість, за героїзм та невтомну роботу в надзвичайних обставинах, за відданість своїй батьківщині. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщена стилізована композиція, що символізує енергетичну систему України. Кожна пелюска цього символічного соняшника неначе ліхтар осяює світлом нашу країну. Символічне суцвіття соняшника також уособлює в собі схід сонця, що обов'язково настане після найстрашнішої ночі. Попри усі спрямовані ворожі ракети, обстріли та бажання ворога посіяти темряву, цей соняшник сяятиме. Обабіч соняшника напис «Україна» ліворуч та малий державний герб України праворуч. На реверсі монети – у вигляді непорушних та сяючих брил розміщено стилізований тризуб, який під час обертання монети трансформується в літеру «Е» і є першою літерою слів «енергія» – «енергетика». Композиція присвячена енергетикам, нашим воїнам світла, які невтомно та самовіддано працюють, повертаючи світло та тримаючи енергетичний фронт України. Як ви могли звернути увагу, ні на аверсі, ні на реверсі немає позначено номіналу нашої монети та року випуску. Щоб побачити цю інформацію, потрібно звернути увагу на гурт, який не притаманний жодній раніше викарбованій українській монеті. Гурт монети гладкий, із заглибленими, інверсно розташованим написом. Позначенням номіналу монети 5 гривень. Року карбування монети 2023. Та логотипу банкнотно-монетного двору Національного банку України. Фізичні параметри монети – діаметр 35 мм, маса 16,54 грами, гурт монети гладкий із заглибленим написом, якість карбування – спеціальний uncirculated, оголошений тираж до 50 тисяч екземплярів. І в мирні часи робота українських енергетиків важлива, але під час війни вона героїчна. Щодня та щоночі під ворожими обстрілами та в негоду, попри втому та загрози, ці звичайні незвичайні люди робили свою вправу. Тому, щоб увічнити їх подвиг, ми створили цю сучасну мінімалістичну монету із закодованими символами переможного світла, сказав голова Національного банку Андрій Пишний на презентації цієї монети. Аж занадто мінімалістичний вийшов дизайн, як на мене. А як гадаєте ви? Обов'язково пишіть в коментарях, як вам ця монета, та що впливає вам на думку, коли ви на неї дивитесь. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей!